Амбулаторія загальної практики сімейної медицини, Миколаївський район. Сюди о 8-й ранку прийшла жінка зі скаргами на болі у животі. Її почали оглядати. Стали оглядати і одразу в неї почали відходити води. Пологи в неї другі. Вона не очікувала, з її слів думала зарано. Точний строк вагітності вона не назвала. Почались перейми повним ходом. Приймала пологи лікарка-терапевт Ольга Мельниченко. У жінки досвід роботи у медицині більше 30 років. Не звикати. І на вулиці приймала, і на дому, і в інших непристосованих для пологів місцях, розповідає пані Ольга. Її швидко оглянули, в неї вже було повне відкриття. І почали, як належить, приймати пологи, згідно з протоколом. З диханням, з потугами. Прийняли дитину, дитина одразу закричала. Складно було одразу сказати її вагу. Мені здалось, це 2500, 2800, може 2300, ну більше 2 кг. Дитина доношена, нігтики є, задихала дитина одразу, закричала одразу. Тобто пологи нормальні, фізіологічно гарні пологи. Поки приймали пологи, медичні сестри викликали швидку, на якій породіллю привезли до пологового будинку номер 2 обласного центру. Привезли жінку з виразними кров'яними виділеннями. Була оглянута мною в пологовій залі. Надали необхідну допомогу, призначені обстеження. Зараз жінка себе почуває нормально. Їй принесли дитинку, показали, вона задоволена. Від коментарів жінка відмовилась. Варто уваги, що жінка не обстежена, консультації не відвідувала, пологи в неї повторні. Перші пологи теж були без обстеження. Зараз стан жінки задовільний, спостерігаємо за дитиною, з неї також все гаразд. Дівчинка народилась вагою 2 кг 200 грамів, з ростом 49 см, додав Олександр Нікулін. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаївщина.